На всі 100% 100% енергії ранку. Ми продовжимо нашу ранкову програму на всі 100 на студійному годиннику 7.42 хвилини. Нагадаю, що ми працюємо наживо наш номер 769240, код нашого міста 0512. Для вас працює Світлана Вовк за операторським пультом Денис Вакар. Що, якщо хтось до нас щойно долучився, то ми кажемо вам доброго ранку. І раді тим, хто продовжує з нами самого раннього, скажімо так, нашого слова, яке тут було з 7.10. десять. Як отримати спецвізнаку коронація слова? Як зрозуміти, що у вас є хист до не просто написання а до створення історії? Сьогодні про це все нам розкаже, оскільки знає про це гостя студії, номінантка коронації слова слова-2020» та ведуча клубу анонімних авторів Анна Софіна. Анна, вітаю в нашій студії. Доброго ранку, Анна, розкажи, як в тебе настрій? Ти сьогодні дуже рано прокинулася. Для тебе це взагалі в новину рано прокидатися? Чи ну таке звичайне? Така звичайна справа. Ну, дивися, найчастіше я пишу у вільний від буденного часу, тобто вночі. І о четвертій, о п'ятій я, в принципі, засинаю. Тому сьогодні це був такий Плани розрив шаблонів. Так. І коли, знаєш, всі мої рефлекси нагадували про те, що аго, подушка тебе чекає, треба спати, а я от піднялася. Тобто, все ж таки ти вчора лягла раніше навіть спати, я так розумію, так? Трішки так. Ось так можна потрохи змінювати, тому що деякі люди кажуть, що я так звик, мені так зручно, та й взагалі що таке спати, так? але насправді то потрібно, друзі. Uh -huh. а, ось Аню, скажи, будь ласка, як взагалі ти розпочала писати, ось відкривати в собі цей талант, тому що я читаю твої тексти. Друзі, для тих, хто не знає, то Аню можна почитати в інстаграмі та Фейсбуці, можливо, ще десь зараз ми дізнаємось. А, дуже класно пишеш. І ось інколи так думаєш, Боже, чому я так не можу написати? Дякую, дуже це, це тішить мене. <свісно> ну, дивися, писати взагалі я почала ну, дуже давно ще там, з моменту школи. і навіть... Боже, зараз таке розкажу. Якщо хтось пам'ятає такий ж древній, як я пісню Ласточка, ласточка, ти передай привіт. То от я так нею надихнулася, що написала цілу історію, пов'язану з цією піснею. Почему? А історія вже українською чи російською? Слухай, це було дитинство, це був якийсь суржик, мабуть, ага. скоріш за все, але така, знаєш, дуже романтична. Там про ластівку, про якогось там принца. Оскільки тоді тобі було років, і хто перший це прочитав? Чи так і залишилося десь у зошиті або на папері? Це, мабуть, було років шість, і це було дуже таким, знаєш, корявим почерком і на весь зошит три речення. Слухай, якщо ти вже в шість років придумувала історію ще й записувала її, ну це круто, я не знаю зараз дітей, які ось у шість, у сім, вісім, інколи навіть більше можуть ось так щось вразитись і записувати. Переважно зараз ось з власного досвіду знаю, що діти малюються. Е, ну так, малюють або починають створювати відео. У мене донька. Така вже прогресивна, знаєш, яка теж, вона може вигадати якусь історію, вона там прагне її намалювати чи якось там зробити такий відосік, Візуалізувати YouTube, більше, так, так? записувати. Так. Ну, Бачиш читання і, і письмо взагалі трошки відходить в молоді. На все свій час, в принципі, я думаю. Угу. Це так, свої плюси і мінуси життя. Хто ж, перше, прочитав твою історію про Ластівку? А можливо ще виправляв помилки чи не виправляв? Ой, ні, слухай, з ластівкою все сумно закінчилося, тому що е, знайшла листочок, цей замітку е, моя тітка, і вона так щось похихикала, каже, що це в тебе якась уже любовна історія, а чи не замала ти ще для цього? І я швиденько так хоп-хоп, скомкала, викинула, і потім якийсь час сиділа тихесенько і більше не фантазувала. Кому був... потім знову захотілося написати щось? Е, Період уже в старших класах, коли оці свята, шкільні заходи, знає, мені так хотілося оце приймати там участь, писати якісь сценарії, собі обирати самі класні ролі. І от це був теж такий активний період. Ти писала сценарії для школярів, правильно? Так. І їх ставили в школі. І як тобі ось таке, по суті, що ти ось сценарист вже була. Ну, Мені це дуже подобалося взагалі ну, класно. Мені і виступати подобалося, знаєш, і сам процес, оце написання, і дивитися потім, знаєш, як от те, що ти написав, те, що ти вклав туди, як його втілюють, діти передають, це, ну, дуже такі круті відчуття. Ти ж чомусь я одразу ось отримала собі до мозку такий ось меседж, так, якщо хочеш щось зробити гарно і для себе зробити сама, так? Так, так, слухай, реально є таке. І потім, знаєш, після школи я ще деякий час писала сценарії для однієї сільської школи, в яких в якої не було вчителя організатора вони такі дуже на на, на власній ініціативі. Е, і мені було кайфово. Я вже працювала медсестрою, вже не мала ніякої такої творчої якоїсь віддушини, і це був мій такий особистий е, маленьке свято. Творчий острівець, так можна mm -hmm. так назвати. а Коли ти розпочала вже писати, скажімо так, не тільки вже для шкіл, так, більше для душі, і потім, щоб це вияв... ну, вилили можливо щось більше у роман, наприклад. Коли народила доньку, я сиділа вдома, чоловік муза. був на роботі, а я розуміючи, що от, ну, знаєш, тут, або ти зараз станеш звіром, який не бачить людей, і взагалі все в тебе змінилося, або треба шукати якусь тобі розвагу для душі і якось розвиватися. Почала вигадувати казки, записувати для неї, відправила на конкурс дитячої. Казки, напиши про мене книжку, і отримали рецензію, що якби все класно, мова, там, все читається дуже але легко. Щось не так. Але, каже, для домашнього використання. Ну і все. І не пояснили більше, що таке для домашнього використання. І мене це так, знаєш, якось зачепило в плані того, що. Хм, Ну, Тобто є щось класне, але от є оце, але треба з ним розібратися. А тут якраз такий момент, коли а, одна людина продовжує в цьому купатися, шукати щось нове, щоб вийти на якийсь новий рівень, а є людина, яка ну, для домашнього, ну хай воно тоді там і залишається. Що в тебе, які думки переважали тоді та настрої? Ну, не весь ну, перші два дні я, я звісно, знаєш, сплакнула. З'їла шоколадку, пожаліла себе, побідкалася, що я така безталанна, і взагалі все погано, і треба кинути і більше не повертатися. От потім дитина, оця всередині, мене трохи заспокоїлася, і я думаю, ні, ну треба розібратися, ну, ну що ж таке? <смі> І почала шукати різні онлайн-платформи для авторів, покращувати якось свою письменницьку діяльність там все можливі, знаєш. Е, якісь Конкурси вебінари. Теж, так? Е, ага, вебінари. Е, ну да. зараз зараз особливо ось, зараз о, у це переважно це, дистанційному це... житті. Це дуже актуально. Ой, я не знаю, мені, мабуть, має бути соромно, тому що з вебінарами в мене не дуже склалося. Коли люди приходили їх по 10. Е, я один розпочала, не додивилася, тому що заглючив інтернет, таке буває і у наших реаліях. Буває. Ну а інший. Послухала, але щось все ж таки живе мовлення, воно є живим. Угу, Погоджуюся. Ну, років ще так чотири тому, знаєш, це було складніше. Треба було так добре пошукати, щоб знайти щось. В основному все було в реальному форматі. А коли ти мама, сидиш з дитиною, то ну, не особливо кудись маєш змогу поїхати, повчитися. Тому та інколи навіть і на дистанційне навчання тут потрібно ось викроювати ось цей шматок часу. Угу. Так, це правда, ну якось от мені щастило. Знаєш? От я, взагалі я вважаю, що в житті ну, не буває випадкових якихось моментів, речей, знайомств і подій, і мені от, ну, щастило. Я от собі думаю, що так, от, знаєш, я от це вже так розібралася, да, зрозуміла, чому для домашнього, тому що там є ну, є якась подія, але немає там повчального характеру, чи там сюжетні якісь е, речі недопрацьованіші. Але треба от ще якось там покращити, знаєш, зацікавити. І тільки я про це подумала: хоп, у Фейсбуці вже анонс якогось там заходу, там, вебінару чи курсу навчального. І я думаю, ну. Це. Розкажи, будь ласка, про знайомство з клубом анонімних авторів і як тобі це допомагає чи допомогло колись? Угу. Ми познайомилися з організаторкою Стейєю Золотковською у Львові. Я їздила на Львівський форум, а вона проводила там інтенсив творчий, розповідала про всілякі такі секретики письма. І ми тоді з нею так душевно дуже поговорили, вона взагалі така дуже відкрита е, персона. І вона розповіла про свій клуб. Він був там на той момент, не знаю, може, там в трьох-чотирьох містах. А зараз? О, зараз у них вже, здається, більше 30 міст. Ну, дуже. Ну, на момент карантину, звісно, все це трошки призупинило дію. Але думаю, якщо люди пишуть, то вони пишуть і під час карантину. Якраз тут в них нічого не а, можливо, у деяких навіть з'являється додатковий час, якщо вони до цього працювали дуже багато. Угу. Я теж думаю, що буде дуже багато нових романів на наступну коронацію слова. Знаєш. І всі будуть про карантин. Так, і всі будуть про якийсь апокаліпсис, карантин, епідемію і так далі. Ну, подивимося, як воно буде. А щодо коронації, ось, щодо е, клубу анонімних авторів, е, я так знаєш, загорілася цією ідеєю і так хотіла, щоб у нас відкрили е, також цей клуб, щоб от проводили ці зустрічі. Uh, я ж пишу, ти їс, що кажу, О, ну, ну так мені хочеться, ну хай би вже хтось. Ну, ну Я би ходила, а вона каже: ну, а чого хтось? Ну Хочеш то давай, організовуй. І це було так, божечки, так страшно. <риклад> Думаю, якщо до мене ніхто не прийде, знаєш, поканючила, поканючила. От, Але все-таки наважилась і ну, це круто було. Прийшли? Так, приходили і дуже багато, і дуже багато цікавих, і з якими ми зараз спілкуємося, і які вже ну також написали і десь там опублікувалися в якихось журналах чи книгу видали, як наші автори. Ось розкажи про формат ось цього клубу і як допомагають майбутнім, я не знаю, там поетесам, письменникам, так? Тому що можливо зараз хтось слухає і думає: так ну я там щось теж в школі писав, може, щось вийде з часом. О, якщо писав, то треба приходити. Формат такий, що ми маємо завдання. Ми пишемо і обговорюємо. В чому ну, найважливіша така цінність цього, тому що завдання дуже такі нестандартні. І найчастіше це ти прочитав завдання, і в тебе так хоп, ступор, ти не знаєш, що писати. Там, Наприклад, знаєш, з останнього «Згадайте матрицю. Фільм, а, які у вас були емоції, чи вона чи синя чомусь цей момент згадується найчастіше? Так, що там згадується, що, і, ну, і ти відразу, от, знаєш, ну хто б міг взагалі згадувати матрицю? Ну, серйозно. Скільки років фільму? Так, скільки років. Е, але так, от слово за слово, речення за речення, і в тебе вже така історія якась розкрутилась, і додаткові спогади, і там якісь емоції згадав. Е, одна дівчинка згадала, що вона в той момент їла виноград, і ми почали думати, так, а коли ж Як то вона це Як Це прив'язати до історії ще, так? Так, і що це взагалі нам дає. Але це цікаво. Це дозволяє подивитися на речі от, з іншого боку і, знаєш, не опускати руки, якщо якась тема от, для тебе ну, невідома. І плюс потім ми читаємо і обговорюємо це. І тут знову ж таки, в нас тобто, обговорення… Тобто по суті, вам приносять ось цей рукопис, так? Ну, так, по суті, так. І обговорення таке, знаєш,. На рефлексію, комусь відгукнеться. Хтось там каже, що от мені. Наприклад, класно, так що він пахне а, чоловічими парфумами, а от якщо ще додати, якими саме там сандал чи там нотка бергамоту, ти ну, взагалі не розумієш в цей момент, це, що в нас людина берегамоту. могла краще уявляти, яка буде читати це, так, так але розумієш, що це дуже влучна порада, і от тут такий колективний розум. Знаєш, як покращити текст? Тому дуже класно. розкажи, з чим ти а, подавалася на коронацію слова. На коронацію Слова я відправляла роман, написаний три роки тому, під час американського марафону На Новраймо. Коли за місяць треба написати новелу в 50 тисяч слів. І це знаєш, скільки в тебе було слів? Стільки чи більше? Ну, тим трошки більше. І ну, це був такий місяць, це вперше. Я наважилась написати щось таке об'ємне. І кожен день сім'я моя була в шоці в той момент, куди подівалася їх матуся на місяць. Але такі відчуття, знаєш, коли ти це зробив взагалі просто починаєш вірити і в себе, і в свої сили на 100%. І цей роман, він такий, знаєш, Легенький, такий, дуже подача, легка, приємна, дехто може навіть сказати, що знаєш більше для підліткового. І так, підлітки цілком можуть прочитати, тому що там немає особливо там, якихось сцен насилля, але там завуальована тема, яка мене дуже чіпляє взагалі і яка хвилює: сама. тема відношення до дітей. І взагалі, знаєш, от, суспільство і діти якось це відбувається. Одна це... з вічних тем, але я, в принципі кажуть, що часи не змінюються, але щось та таке змінюється. Ну, так, знаєш, деякі проблеми вони ну, давним-давно мають так, своє коріння, але м з кожним періодом часу вони просто обростають якимись новими подробицями. І от в цій книзі також ми маємо ідеальне суспільство, де все просто збалансовано, гармонійно. Люди живуть прекрасно, чудово. В них є робота, їм вистачає грошей, знаєш, живий радій. Але вони не можуть мати дітей і знаходять вихід вирощувати їх штучно і продавати в магазині. Це взагалі клас, ти такий, знаєш, прийшов. Можливо, собі... ідея для майбутнього. <с> можливо. Прийшов, так, обрав, якого ти хочеш: взагалі, дитину своєї мрії, чорнявого, рудого. Але, вона залишається до завершення програми менше, ніж дві хвилини. Скажи, будь ласка, чи зможуть Миколаївці десь почитати цей роман, чи, можливо, буде якийсь тираж? Гадаю, що скоро зможуть. Зараз вже ведуться перемовини з видавництвом. А ось спецвізнаки, коли ось. По телебаченню, так, це оголосили, які твої були емоції? Недовіра <гум> взагалі. Зараз все ще присутня ця недовіра? Ні, ну зараз вже якось повірила, прийняла цей факт, наш, похвалила себе і так з новими силами і з вірою. Йду далі, працюю далі і готую дещо взагалі бомбезне. Прийду потім тобі презентувати. Ну що, що це взагалі ось для тебе означає ось ця спецвізнака? Це новий рівень, це те, що ти змогла. Мені здається, що ця спецвідзнака це якраз знаєш, закреслило оту замітку тільки для домашнього використання. Ось так. Що ж, я думаю, що ми обов'язково обговоримо твій роман, можливо, не тільки його у наших наступних ефірах. Шановні слухачі, на цьому завершуємо нашу програму. На всі сто нагадаю, що за операторським пультом для вас працював Денис Вакар і ведуча Світлана Вовк. З нами була авторка Анна Софіна. Що почуємось мої ручки з милом? Дякую, 100% енергії ранку.